Спокійно, без масового скупчення людей та чисто. Українці зустріли Новий рік біля головної новорічної ялинки країни на Софійській площі Києва. Як це було, спостерігав мій колега Мирослав Солонар. Він зараз на зв'язку зі студією. Мирославе, розкажи, як минуло святкування. Женя, доброго ранку, тебе з Новим роком, всіх українців з новим 2021 роком. Ну, насправді, да, новорічною такою погодою тут аж ніяк не пахне. Зараз іде дощ, туман, ну така собі, знаєте, осінь. Тим не менше, українці зустріли цей новий 2021 рік біля головної новорічної ялинки на Софійській площі Києва. Я скажу, що якогось такого масового скупчення людей не було, оскільки більшість українців святкували цей рік вдома через пандемію коронавірусу. І знову ж таки, все чистенько, гарно прибрано, тобто власне, все відбувалося доволі так спокійно. Поліція каже, що якихось там масових заворушень таких не було. Ну і варто відзначити, що більшість людей сьогодні прийшли до головної новорічної ялинки Києва, щоб тут просто або прогулятися, або просто подивитися на неї, знову ж таки, або просто прогулятися із собакою. Ну і варто додати, що цей новий рік був таким незвичним для всіх українців. Ну і багато з людей сьогодні сюди прийшли з таким невеличким легким запамороченням під ранок, але тим не менше вони були всі такими говіркими. Вони багато розповідали, багато бажали українцям у новому 2021 році. Ну, більшість цих побажань стосувалися того, щоб нарешті в Україні настав мир, щоб завершилася оця така, знаєте, пандемія, щоб ми нарешті всі скинули маски, щоб вже там вздихнули на повні груди. Ну і давайте зараз послухаємо, що власне казали про це люди. Давайте слухати. Це блискуче, як воно називається, комп'ютери. І типа долари, типа, знаєте, таке, що продаються. Ну, якщо ви у нас багатий, да, зібрали? Ну це наче як засівали наче. Ну є там трошки пляшки, там, стаканчики. Ну, люди гуляли. Як сильно гуляли? Ну, якщо подивитися, порівняючи з минулими роками, ні, не сильно. Менше людей було вчора. Ну і як ви могли почути, комунальні служби працюють, кажуть, що сміття небагато. Українці нарешті такі ввічливі стосовно цього, і все так прибрано, чистенько, гарно. Ну і українці були такі, що і зустрічали Новий рік на роботі. Вони кажуть, що гарний в них настрій, все було чудово. Головне, щоб цей 2021 рік, як вони кажуть, не підвів. Давайте слухати. Як ви зустріли Новий рік? Я можу сказати, м'яко сказати, непогано. Не питайте, дуже добре. Як саме? Ну, віддихнули, погуляли, потанцювали, поспівали. Працювали. Ми циркові артисти, ми кожен рік працюємо, то це нормально. Для нас в такі сурові часи Новий рік якраз і є та можливість, коли хоч попрацювати можна. Ну і, Женю, насправді вже 2021 настав, вже маємо Новий рік, він був зовсім таким, 2020 був таким контрастним для всіх українців, але вже зараз маємо Новий рік і будемо сподіватися, що він буде значно кращим, аніж попередній. Женю, тобі слово. Мирославе, дякую. Це був Мирослав Солонар. Він перебуває у середмісті столиці та розповідав, як же українці зустрічали Новий рік.